На телеканалі НТК розпочинається новий інформаційний тиждень. В ефірі новини понеділка, 23 червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. Коломия знову поховала героя. Коломияни на традиційному вічі відкрили бюст Путіна з чорною стрічкою. Відповідальність за якість та стан товарів зараз в основному несе виробник та реалізатор. Про це та інше детальніше у випуску. Серед загиблих під Ямполем, що на Донеччині, уродженець Коломиї, 27-річний Степан Воробець. Він був командиром розвідувальної роти штабного батальйону. Степан Воробець із родиною мешкав у Яворові. У загиблого залишились двоє синів. Коломия попрощалася зі своїм героєм. Степана поховали на місцевому кладовищі на Алеї Слави. Патріот своєї вітчизни. Перше, що говорять близькі і друзі про Степана Воробця. 27-річного командира розвідувальної роти штабного батальйону. Степан разом із сім'єю мешкав у Яворові. Народився та виріс у Коломиї. В Одеському військовому училищі навчався на відмінно. Опісля проходив стажування в Америці. У загиблого залишилась дружина та двоє синів. В останню путь рідними вулицями провели героя рідні, близькі, друзі, представники влади, громадських організацій та просто небайдужі коломияни. Був чесну, порядну людину. Дійсно, герої. Ці хлопці, я рахую, вони є герої, вони наші герої. І варто пам'ятати, і варто їм допомагати, тому що вони не захищають себе, свою сім'ю, вони захищають нас усіх. І я хочу, щоб ми були небайдужі, співчували родини, не забували, бо ми сьогодні тут, ми їм співчуваємо, а завтра ми забуваємо, щоб ми не забували, щоб ми співчували цим людям, допомагали як родині загиблих, так і взагалі в цілому нашій армії. Болить мене те, що солдати не настільки забезпечені, нема стільки всього, стільки їм потрібно. А потрібно їм не гроші, а потрібно їм реальна цільова допомога. Рідні Степана не можуть усвідомити того, що їхній син, чоловік та батько загинув. Тому спілкуватись їм дуже складно. Провести в останню путь героя України зібралось понад 500 коломиян. Кілька тижнів тому мати загиблого Ганна Воробець зверталась до коломиян з проханням допомогти зібрати кошти для українських військових в зоні АТО. Тоді говорила, що син не втрачає бойового духу і готовий віддати всього себе Україні. Командир роти, він керує ротою на сході України, виконує свій обов'язок українця. От він в мене патріот. І дитина, він дуже переживає за своїх бійців. Він каже: мамо, не переживай, усе добре, ми виконуємо свій обов'язок, бойовий дух такий, як треба. Але він вибрав таку професію і він виконує свій обов'язок. Нагадаємо, що за час проведення антитерористичної операції на сході України загинуло вже кілька сот людей. Прощання із кожним героєм – неабияке горе для України. Висловлюємо свої співчуття родичам та близьким загиблого капітана Степана Воробця. Путляр капут. Коломияни на традиційному віче відкрили бюст Путіна із чорною стрічкою, перероблений із Гітлера. Мовляв, один одного варті. А ще традиційно говорили про ситуацію на сході і те, як можуть допомогти нашим хлопцям, що там перебувають. Коломияни продовжують збиратися на традиційні недільні вічі, і хоча людей до ратуші приходить небагато, все ж вони ухвалюють рішення та голосують підняттям рук. Цього разу вирішили направити до президента звернення. Воно стосувалося Верховної Ради, точніше її розпуску. Адже, на думку коломиян, під куполом зібралися люди, які продовжують продавати свої голоси та працювати на сусідню країну, а тому вимагають від політиків саморозпуску. Ми розуміємо, що Верховна Рада, яка залишилася у тому складі, в якому вона була до революції, на даний час не може приймати рішення такі, які би убезпечили країну від війни. Тому ми поважали за потрібне проголосувати нашим віче вимогу про негайний саморозпуск Верховної Ради. Чи підтримується така вимога громадою, присутньою на віче? Хто за таку вимогу, я прошу проголосувати?
Після виконання гімну традиційно розпочався молебень. Коломияни молилися за тих, хто зараз перебуває на Сході і захищає батьківщину. Просили у Бога миру та спокою для України. Вороги наші зібралися на нас, щоб поубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Священники закликали громаду не нарікати на Бога та долю, а молитися і починати із себе. Найперше – запитати в самих себе, а що я зробив для України? Ми мали незалежність, але чи ми цінували її? Чи ми гордилися десь у світі тим, що ми є українці і що ми маємо незалежну державу? Чи ми завжди старалися щось зробити для держави, а не тільки для себе? Недільне віче співпало із Днем скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні. 22 червня німецька армія вторглася на територію СРСР. Друга світова війна забрала життя кожного п'ятого українця. Пройшло більше як 70 років, і наші герої знову гинуть від ворожих куль, захищаючи батьківщину. 714 міст і містечок, понад 28 тисяч сіл, 16 150 підприємств, 33 тисячі навчальних закладів, 118 закладів охорони здоров'я. У Другій світовій війні Україна втратила близько 14,5 мільйонів осіб. Боротьба зі злом триває і зараз, каже депутат міської ради Геннадій Романюк. Гітлер, Ленін, Сталін залишили після себе ще одного гідного нащадка – Путлера, додав він. Але все одно ми впевнені в тому, що добро, як завжди, переможе це зло. І ми переможемо цього Путлера, і від нас, коломиян, Путлеру вінок із надписом «Путлер капут». От він, цей Путлер, який нагадує і Леніна, і Гітлера, і Сталіна, і того Путіна, який сидить там сьогодні в Кремлі. На минулому віччі на потреби військових зібрали більше 8 тисяч гривень. Дві з них від громади Нижнього Вербіжа, повідомив Геннадій Романюк. Боротьба триває і, на превеликий жаль, на Сході знову гинуть наші хлопці. 3300 гривень ми передали сім'ї загиблого у Луганську Олександра Решетняка, який воював у нашій Коломийській 14-й сотні на Майдані. Коломияни звернулися до президента, щоб Олександрові Решетняку присвоїли посмертно звання Героя України. Можливо, ви всі знаєте, що два дні назад був указ президента, щоб посмертно присвоїти звання Героя України нашому коломиянові Тарасові Синюкові. Збір коштів продовжується. 5 тисяч, які залишилися минулого тижня, віддали на допомогу прикарпатському батальйону, що вирушив на схід, повідомив депутат. Хто може непридатний бути на військовій службі, але може тримати в руках зброю і може цю зброю направити на ворога. А ще у кожному населеному пункті району планують створити народне ополчення, яке би охороняло край від можливої загрози. Згідно рішення обласної ради та комітету оборони Івано-Франківської області, створений штаб оборони Прикарпаття. Це громадська організація, яка не підконтрольна ніяким політичним партіям. Ми запрошуємо всіх, хто за 50 років або хто без поважних причин не проходив службу у Збройних силах України за часів вже незалежності, вступати в ці народні ополчення Прикарпаття. Штаб знаходиться в районній державній адміністрації, кабінет номер 16. Також до громади звернулася мама і дочка Юрія Тимошенка, коломиянина, що зараз перебуває на Сході. У нас кухні нема гарячої, у нас палатки дерев'яні, післявоєнні по 20 чоловік у наметах, але ми, мамо, витерпимо, ми переможемо, каже. Він тут лишив роботу, дітей, ось його дочка, його внук, який був навіть на Майдані, він тут лишив все і поїхав. Туди. Дуже просили передати, що вони є на військовій службі, всім забезпечені, ніякі гроші, ніякої допомоги їм не потрібно. Якщо хтось хоче їм допомогти, приїжджайте до них на передову, вам дадуть автомати і
не словом, а ділом. І якщо би хтось ходив, збирав гроші, просив гроші для 2-го батальйону Національної гвардії, як багато хто зараз ходить просить, знайте, що це є аферисти, хлопцям нічого не потрібно, у них все є. 28 червня – День Конституції, 29-го – День молоді і 30-го – День народження Шухевича. Усі ці три дати вирішили відзначити на Воскресенецькій горі. Планують провести вічі, молебень і стрільби, шаховий турнір та організувати повстанську ватру із піснями. Відповідальність за якість та стан товарів зараз в основному несе виробник та реалізатор. Про це розповів нам начальник управління Держепідслужби Михайло Микитюк. Його управління лише здійснює контроль за процесом торгівлі. Тому звертаю увагу керівників міста та району, а також мешканців Коломийщини на стихійні ринки та місця торгівлі. Зараз покладена вся відповідальність на товаровиробників, на підприємців. Добре воно чи не добре? Час покаже, але настає літній період часу, нас цікавить те, щоб не було, не дай Бог, якихось харчових отруєнь, харчових токсикоінфекцій чи спалаху інфекційних захворювань. Через те ми йдемо з такими застереженням. Ми звернулися і до міського голови з листом, і до виконуючого обов'язки начальника міліції, що біля центральних ринків, це і в населених пунктах Отинія, в суботу на Торговиці, ми бачимо, що йде реалізація молочної продукції з землі, всієї зараз плодово-овочевої продукції без відомчого лабораторного контролю. І звичайно, тут є велике застереження. Через те я звертаюсь перш за все до всіх жителів, до всіх покупців. Перш за все, чим купити, ви подумайте, де ви купуєте і що ви купуєте. Ми знаємо, що молочна продукція, вона є тим середовищем, де йде розповсюдження мікроорганізмів. Їх побачити видимим оком неможливо. Коли буде розмноження цих бактерій, виділяються токсини, і при вживанні цієї продукції викликається харчове отруєння. Також хочеться другий момент зауважити, що зараз дуже багато біля центрального ринку, на площі ринок продають плодово-овочеву продукцію. Ми бачимо і капусту, і буряк, і картопля молода з'явилась, і ягоди, черешня. Ми знаємо, що щоб виростити без вживання пестицидів, це неможливо. І через те ці люди, які виносять продукцію на ринок, вони теж повинні думати, якщо вони обробили тим чи іншим пестицидом, там є інструкція до кожного, вони теж повинні подивитися, коли можна вживати ці плоди. Термін повинен пройти. Вони так пройшло 2-3 дні, а вони зібрали і винесли на базар. Людина ж не знає, чим обробили, як обробили, приносить додому і може принести небезпеку. Коломийським МВС у Івано-Франківської області розшукується безвісти зниклий Стасів Василь Михайлович, 1956 року народження, уродженець села Олексичі Стрийського району Львівської області, мешканець Коломиї вулиці Петлюри, який 20 червня поїхав за грибами в Лючу Косівського району та зник. Прикмети: зріст 165 см, волосся коротке, у правому вусі слуховий апарат, на голові шрам, був одягнений спортивні штани синього кольору, сорочка армійського пошиття кольору хаки, гумові чоботи зеленого кольору. Прохання до мешканців Коломиї та району, кому щось відомо про особу зниклого, повідомити в Коломийський МВС за телефоном 22438 або 102. Гуцульський перформанс на вулиці і грецька трагедія на сцені. Озерківчани представили прем'єру. «Езоп» – це перша робота у Коломиї столичного режисера, народного артиста України Валерія Невєдрова. Чи вдалося йому здивувати глядачів, дивіться у наступному матеріалі. Сенсація вперше у Коломиї – грецька трагедія у жанрі гуцульського представлення. Афіші з таким надписом не залишили байдужими шанувальників театрального мистецтва. Тому на прем'єру зібралась повна зала людей.
Щоби побачити виставу, народна артистка України Лариса Кадирова спеціально приїхала з Києва. Вистава говорить нам про те, хто ми є. Вона починається з Коломейок, зі звуку трембіти, переходить в Сіртаки і кінчається трембітою, і кінчається нами. Хто ми є? Що ми є на цій землі? Що ми сповідаємо? Чи це правда, що ми на Майдан виходили? За що ми виходили? За яку свободу? Так що я дуже і дуже дякую за такі враження у вас в Коломиї. Свого часу у репертуарі Коломийського театру уже був «Езоп». Відновити постановку, а точніше створити абсолютно іншу нову версію грецької трагедії, вирішив Валерій Нев'єдров. Народний артист багато років товаришує з озерківчанами та на постановку наважився вперше. Задоволення від результату співпраці київський режисер не приховує. Ритм вистави, він сохранився. Актори майже все виконали те, що мені от хотілося. І оця акторська імпровізація, яка вже пішла, чисто вони розуміють, в якій темі можна імпровізувати. Оце головне для мене, я бачу вже кайф акторський, і це головне. Аби наблизити «Езопа» до глядачів, режисер вміло переплів дві культури – греків і гуцулів. Підкреслив це використанням автентичних музичних інструментів. Вибудувати такий символічний місток допоміг місцевий фольклорист, заслужений майстер народної творчості України Михайло Тимофіїв. За короткий час він навчив акторів вигравати гуцульські мелодії. Я дуже задоволений, тому що найпершим таким мірилом то є публіка. Публіка теж дуже задоволена, як вітали стоячи, і відгуки чую чудові. І це закономірно, бо артисти, не дивлячись на те, актори, що вони молоді, вони дуже добре професійно грали. Я цього навіть не бачив на репетиціях. Чи не найбільше цього дня уваги дісталось головному персонажу Езопу? Його зіграв Роман Мардарій. І хоча артистові лише 25 років, він відмінно втілив роль грецького мудреця. Для нього це знакова і надзвичайно відповідальна робота. Це важко було, реально важко філософа зіграти, це не так легко, там горбатого. Кажуть, він був страшний, але я більш гарніший, мені так здається. Але я дякую режисеру, дякую, він мені допомагав, завжди мені допомагав. У нас був там, ми йшли на обід, я на обід не йшов, ми там 15-20 хвилин вже сиділи, говорили, який він є, чи він комікує цими байками, чи він каже це просто так, що не комікуючи. Всім дякую, що допомогли мені зробити цю роль. Поміж мудрими повчальними байками Езопа золотою ниткою проходить тема свободи. Зараз це як ніколи актуально. А фрази про Майдан, золоті унітази та палаци сприймалися на ура. І що цікаво, все це не режисерська вигадка. Таким текст написав ще у 40-х роках минулого століття драматург Гільєрмо Фігейредо. Це глибокі переживання, як вони зуміли так відтворити, властиво, навіть наш Майдан підкреслити. І особливо Езоп, коли він говорить, я вільна людина. Це є найбільше щастя, яке може бути в житті людини, якщо людина з Богом живе і чує себе свобідною і вільною. Я бажаю, щоб ми всі були вільні, свобідні і жили з Богом у мирі. Грецька трагедія у жанрі гуцульського представлення зірвала хвилю емоцій та оплесків. Це без сумніву заслуга всієї постановочної групи та колективу Коломийського академічного українського драматичного театру імені Івана Озеркевича. На Косівщині знайшли природне джерело із лікувальною водою. Після досліджень з'ясували, що це вода за складом схожа до відомої боржомі. Уже зараз налагоджене виробництво цього природного напою. Воду у пляшки розливають у її первозданному вигляді. Назвали аршиця. Незабаром вона почне з'являтися у торговельних точках Коломиї та Прикарпаття. Чим цінна аршиця та що вона лікує, розкажемо у програмі про все, крім політики. Гості студії Василь Михайлович Стефанко, директор ТОВ «Агротек», яка займається виробництвом аршиці, та Васильович Регуш, лікар-гастроентеролог. Середа, 25 червня, 19:45. Телефон для запитань 38 30. І до новин спортивних.
На Коломийщині активно розвивається флорбол. Цей новий вид спорту культивують у фізкультурному комплексі «Прикарпаття». Коломияни уже досягли успіхів, удало виступають наші команди в «Едж-лізі». Із тренером флорболістів поспілкувалися наші журналісти. Флорбол – це зовсім новий вид спорту. Він за останні 2-3 роки почав активно розвиватися у Івано-Франківській області. В Коломиї такою грою опікується родина Піщолюків. Вони приїхали до столиці Покуття із Рівного. Зараз флорболом займається вся сім'я. Це ігра флорбол, вона в Україні не так давно, скажімо, з 2005 року, інтенсивно почала розвиватися 2007 року. Взагалі фаворитами це являються Львів і Мелітопольці, скажімо, в нас в Україні цієї ігри. В нас в Коломиї, ну, скажімо так, близько 2 років назад пробувалось, ну, більш інтенсивно почали займатися рік назад. Чуть більше року, рік і 2 місяці, напевно, скажімо так. І грається клюшкою. М'ячиком, який важить 24 грама, от, на полі 5 ігроків і воротар. Ми дуже раді і дуже дякуємо Буджаку Василю Степановичу за надання зала, скажімо, такого класного, тому що не в багатьох є такий зал. Умови хороші, і зал великий, в основному команди займаються в малому залі, шкільному залі, скажімо так, і це, ну, скажімо, не дуже ми граємо, якщо в малому залі граємо 3-3. Тут можна грати повноцінно, можна грати 5-5 і продумувати різні комбінації. Кількість людей, які хочуть займатися цим видом спорту, постійно зростає. Коломияни грають і у флорбольних лігах держави. Однак головне, про що дбають тренери, це виростити здорового і духовно сильного спортсмена, каже пан Анатолій. Зараз не так багато, зараз є десь чоловік 15, тому що сьогодні ще 15. В них в одних іспити, в других практику здають, і треті вручають диплом. Різні діти є, але в основному подобається чому, тому що дуже багато є змагань. А для дітей змагання це. В жінки вища ліга, чемпіонат України, молоді юнаки, Едж-ліга, де вони посягнули перше місце і друге місце весною, осінь перше, весною друге. І чоловіки, перша ліга, заявились ми в першу лігу чемпіонату України, турнірну таблицю закінчили на третьому місці, плей-офф на п'ятому. Надалі розвиток флорболу набиратиме обертів у Коломиї. Команди стараються брати участь у всіх престижних змаганнях, що відбуваються не лише на Заході, але й по всій Україні. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК». Завершився чемпіонат області з важкої атлетики серед молоді до 23 років. Тренери називають змагання репетицією перед чемпіонатом України, який відбудеться 22-26 липня у Скадовську. Кажуть, спортсмени показали традиційно високі результати і виправдали усі сподівання наставників. Коломиянин Богдан Томняк на змаганнях посів перше місце. Хлопець виступив у категорії 105 кілограмів. Результат – ривок 122 кілограми, поштовх 165. Богдан планує на чемпіонаті України виконати норматив майстра спорту. І зараз йде підготовка до чемпіонату України, який відбудеться у місті Скадовськ, 20-23 число. Там збираюся підняти норматив майстра спорту, зараз готуюся якраз. Це був мій якби перший старт в цьому сезоні, цього року такий. Тренери також називають змагання репетицією перед чемпіонатом України у зв'язку з нестабільною економічною ситуацією. На турнір приїхали всього 36 учасників, серед них 11 дівчат, розповідає головний суддя змагань Микола Чабан. 36 приїхали учасників, ну, ви знаємо, зараз, знаєте, такий час, не кажу, у нас багато не доїзд, тому що немає грошей. Ну, є ще один кінець навчального року, ви самі знаєте, що то є студенти, хтось поступає, хтось здає екзамен, ну, такі варіанти. А ще тренери пишаються коломиянкою Веронікою Івасюк. Вперше дівчина-важкоатлетка представлятиме Івано-Франківську область на чемпіонаті світу у Казані. У нас лідер є Вероніка Івасюк, важкої атлетики, яка показує найвищі результати на член збірної команди України. У чемпіонаті області серед юнаків та дівчат віком до 23 років взяли участь команди з Коломиї та району Івано-Франківська, Калуша та Снятинського району. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише приємних новин і мирного неба над головою. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення. Thank you.
Закарпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 23 червня 1898 року, у Коломийській залі Каси Щадничої відбувся камерний концерт відомої оперної співачки Соломії Крушельницької, після чого відбувся комерс – святочне вшанування великої артистки. Також 23 червня 1912 року у Косові народилася Вітольда Проців, донька Івана, малярка і педагог. 1923-го родина переїжджає до Коломиї, де юнка Вітольда вступає в учительську семінарію. Через 4 роки, успішно склавши іспит, Вітольда Іванівна влаштувалася на працю до семирічки рідна школа імені Івана Франка. За час учителювання створила шкільний прапор на синьо-жовтому полі якого було вигаптовано образ архістратига Михайла. 1933 року Вітольда Проців обрана від Коломийщини депутатом народних зборів у Львові з нагоди прилучення Західної України до УРСР. Після цього їй ще кілька разів довіряли депутатське крісло різних рівнів. Та головним результатом діяльності Вітольди Проців стали підручники з образотворчого мистецтва для початкових класів, які видавало Міністерство освіти України. Померла Вітольда Проців 30 вересня 1999 року. Також 23 червня 1919 року у Коломиї народився Андрій Ставничий, педагог-диригент, син Андрія Ставничого, диригента хору «Коломийський боян». Андрій Ставничий – онук письменника Андрія Чайковського. Андрій Ставничий працював викладачем, заступником директора музичного училища імені Дениса Січинського в Івано-Франківську. Керував учнівським хором, з яким виконував пісні на шевченківські слова. Диригував хором «Каменяр». Також Андрій Ставничий – один із засновників хору «Червона калина». А помер 2 липня 2013 року в Івано-Франківську, де й похований. Від 23 червня до 27 червня 1934 року у Станиславові, нині Івано-Франківськ, вперше проходив світовий конгрес українських жінок.